Її попав у полон, у маї народився син. Син. Він ще і сина не бачив, його сину вже півтора роки. Якби 2 роки вже почти 20 місяців знаходиться у полоні. Він потрапив до полону з пораненнями, в нього 3 осколки знаходяться в ньому, дістати їх не вийшло, у нас у Сталі не було такої змоги, тому, звісно, здоров'я в нього не дуже, але він тримається, він чекає, вони кажуть, він не, зовсім не опускає рук, він знає, що його вдома чекають син та дружина. Синочку було лише 2 місяці, коли чоловік поїхав на захист в селище Широкіно, це 6 грудня 2021 року. Сину було майже 2 місяці, а зараз йому 2,3. Олю захисникам Маріуполя.